Усім привіт! У цьому відео зв'яжу з вами ось таку чарівну кульку на ялинку. В'язатиму пряжею Violet від Yarnart, де на 50 грамів 282 метри, гачком 1,5 мм. Також нам знадобиться повітряна кулька для того, щоб надати форму виробу. Набираємо 8 повітряних петель. І в першу повітряну петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик, тобто робимо кільце. Тепер в це кільце пров'язуємо 16 стовпчиків з одним накидом. Спочатку в'яжемо 3 повітряні петлі, це перший стовпчик з накидом, ниточку вводимо під в'язання і продовжуємо в це кільце в'язати стовпчики з накидом. Загалом має бути 16 стовпчиків. Так в'яжемо до кінця ряду. В'язала 16 стовпчиків з одним накидом. Тепер в третю повітряну петлю підйому в'яжу з'єднувальний стовпчик і завершую ряд. Переходимо до наступного ряду, набираємо 2 повітряні петлі і в наступний стовпчик в'яжемо один стовпчик з накидом не до кінця. Залишається 2 петлі на гачку, пров'язуємо їх разом. Набираємо 5 повітряних петель. І знову в наступні 2 петлі в'яжемо по одному стовпчику не до кінця. 3 петлі на гачку, пров'язуємо їх разом. Далі 5 повітряних петель, так в'яжемо до кінця ряду. Набрала 5 повітряних петель. І в'яжу останні 2 стовпчики з одним накидом разом. 5 повітряних петель. З'єднувальний стовпчик у верхівку першої групки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 скорочень і між ними ланцюжки з 5 повітряних петель. Далі з'єднувальним стовпчиком переміщуємося під перший ланцюжок. І тепер під кожний ланцюжок в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Отже, 3 повітряні петлі – це перший стовпчик з накидом. І ще сюди пров'язуємо 4. Три повітряні петлі. І під наступний ланцюжок знову в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. П'ять. 3 повітряні петлі. І продовжуємо рапорт до кінця ряду. Завершую ряд. Під останній ланцюжок пров'язала 5 стовпчиків з одним накидом. Набираю 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю підйому. Далі в'яжемо 2 повітряні петлі. У наступний стовпчик попереднього ряду в'яжемо стовпчик з одним накидом не до кінця, 2 петлі на гачку, пров'язуємо їх разом. Тобто ми пров'язали 2 стовпчики з одним накидом разом. Далі в наступну петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. І в наступні 2 петлі також в'яжемо 2 стовпчики разом. Три повітряні петлі. Стовпчик з 2 накидами у середню, тобто другу повітряну петлю ланцюжка. Далі знов 3 повітряні петлі і сюди ж в'яжемо в цю саму петлю стовпчик з 2 накидами.
3 повітряні петлі і продовжуємо рапорт. Завершую ряд, 3 повітряні петлі, стовпчик з 2 накидами в другу повітряну петлю ланцюжка, 3 повітряні петлі, ще один стовпчик з 2 накидами сюди ж у другу петлю ланцюжка, 3 повітряні петлі. І у верхівку першого скорочення в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Переходимо до наступного ряду. 2 повітряні петлі, це перший стовпчик з накидом не до кінця. Далі в наступну петлю другий стовпчик з накидом не до кінця, третій стовпчик не до кінця, пров'язуємо їх разом. 3 повітряні петлі. І тепер ось у нас оця галочка, між нею ланцюжок з 3 повітряних петель, всередину цієї галочки в другу петлю пров'язуємо 4 стовпчики з 2 накидами і між ними по 3 повітряні петлі. Отже, перший стовпчик з 2 накидами всередину цієї галочки. Три повітряні петлі. Другий стовпчик з 2 накидами всередину галочки. 3 повітряні петлі. Третій стовпчик з 2 накидами. 3 повітряні петлі. І четвертий стовпчик з 2 накидами. Три повітряні петлі і в'яжемо 3 стовпчики з 1 накидом разом. Ось так у нас має вийти. Отже, завершую ряд. Пров'язала 3 стовпчики з 1 накидом разом, 3 повітряні петлі. В серединку цієї галочки в'яжемо перший стовпчик з 2 накидами, 3 повітряні петлі, другий стовпчик з 2 накидами, 3 повітряні петлі, третій стовпчик з 2 накидами, 3 повітряні петлі, четвертий стовпчик з 2 накидами, 3 повітряні петлі і у верхівку скорочення в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Ось що в нас виходить. І зараз в'язатимемо останній ряд цієї кулі. Я вже останній ряд зв'язала. Оцей останній ряд я буду пров'язувати на другій частині кулі, одночасно приєднуючи до першої. Перша частина кулі складається з однакових рапортів під кожен ланцюжок. А саме стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Так само під кожен ланцюжок. Але під оцей центральний ланцюжок ми в'яжемо стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Далі 3 повітряні петлі і знов стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Повітряна петля підйому, в яку ми будемо завершувати ряд. Далі під ланцюжок в'яжемо стовпчик без накиду, піко, тобто 3 повітряні петлі,
Вводимо гачок в першу петлю, захоплюємо ниточку і пропускаємо її через петлю на гачку. І сюди ж в'яжемо стовпчик без накиду. Все. Під наступний ланцюжок так само. Стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. Далі, ось у нас центральний ланцюжок. Під нього ми в'яжемо стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Далі, посерединці у нас 3 повітряні петлі для того, щоб з'єднати ці дві частини. Але перед тим, як з'єднувати обидві частини, ховаємо хвостики зі зворотнього боку, оскільки після приєднання їх буде незручно ховати. Стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Тепер ці 3 повітряні петлі будемо в'язати наступним чином. В'яжу першу повітряну петлю, далі беру першу частину, слідкую, щоб зворотня сторона дивилася на зворотню, прикладаю і під ланцюжок з 3 повітряних петель першої частини я в'яжу стовпчик без накиду і повертаюся закінчувати свою другу частину. Тобто 2 повітряні петлі в мене вже тут є, в'яжу третю і продовжую рапорт. Під цей самий ланцюжок в'яжу стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. І ось у нас вийшло з'єднання. Під наступний ланцюжок знов стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. І під останній ланцюжок стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. Одне з 8 з'єднань зробили. З'єднала 7 верхівок, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Переходжу до останньої. Робимо все те саме. Стовпчик без накиду під ланцюжок, піко, стовпчик без накиду. Під наступний ланцюжок стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Під центральний ланцюжок стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. Далі повітряна петля, знаходимо останній незайманий наш промінець. Під 3 повітряні петлі в'яжемо стовпчик без накиду. В'яжемо ще одну повітряну петлю, повертаємося до нашої другої частини і сюди в'яжемо стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. І далі в нас лишається зв'язати 2 останні ланцюжки. Стовпчик без накиду, піко і стовпчик без накиду. Тепер з'єднувальний стовпчик під першу повітряну петлю підйому, з якої починали ряд. Повітряна петля і обрізаємо ниточку. Виробу потрібно надати форми і твердості. Раніше я використовувала клей для фіксації кулі, але помітила, що з часом деякі кулі стали жовтіти. Від крахмалю такого ефекту, тобто зміни кольору, я не помічала, тож крахмалитиму.
Роблю густий крохмальний розчин. Занурюю в'язану кулю на декілька хвилин. Віджимаю не до кінця, залишаю трохи розчину на виробі. Отже, дивіться, я вставила кульку всередину і не до кінця, залишаю тільки круглу його частину всередині вироба. Зараз я надую кульку і зав'яжу. Коли ми її повністю надули, вона стала овальної форми. Випускаємо повітря, аж доки форма не стане круглою. Тобто такою, якою ми хочемо бачити кулю. От зараз мені подобається, зараз вже все кругло. Тобто надуваємо не до кінця. І остання перевірка – це піко, щоб вони всі були на своєму місці і не були загорнуті всередину. Все закручую і зав'язую. Тепер я візьму ось так ниточку, так зв'яжу і підв'яжу на будь-яке місце до тих пір, поки повністю вироб не висохне. Висохла моя кулька. Ви навіть по звуку можете чути, наскільки вона суха. Зворотньою стороною гачка повідриваю кульку від виробу, щоб при спусканні оця гумова кулька не потягнула за собою вироб. І щоб не деформувалась наша в'язана куля. Тепер спускаємо. Кулька готова. Бажаю вам приємного в'язання і дякую за компанію.